На цій неділі спорткомплексі «Олімпієць» пройшов відбірковий турнір чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат 2008-2009 років народження і молодше. Славутич приймав гостей з Києва, Чернігова і Коростеня. У перший день змагань зустрілись команди Славутича «Кадові США Олімп» та Чернігова з «Дюшор Юність». Славутичани відсвяткували перемогу з рахунком 4-0. А після цього команда «Кадові США Олімп» з чималою перевагою перемогла у третьому матчі турніру «Дю США» міста Коростень 10-1. Також дві перемоги одержали і дівчата з команди «Дю США 25» міста Київ над командами Чернігова 2-1 та командою «Дю США» міста Коростень 5-2. Переможцями відбіркового турніру чемпіонату України з футзалу серед дівчат 2008-2009 років народження стали наші футзалістки «КДЮ США Олімп». З цим ми їх і вітаємо.